Так, хочу зробити відкриточку у виді серця. Зараз я намалюю. Виріжу. Зараз підберу бумагу, хочу із трьох різних листочків зібрати. Далі я не показувала, я в деяких місцях прикрасила білою краскою, а зліва кружево чорне приклеїла. Рамочка у мене прикрашена глітером. Далі я підбираю декор, хочу зробити в такому стилі відкритку глем-шик. Цей стиль поєднує в собі женственность і дерзкость одновременно. Приклею часи. Потім підбираю декор, який я хочу бачити. Захотілося мені такого кольору голубоватого, фіолетового, з чорним гарно сочетається. Далі я шестеренки додаю. Вирішую, що краще буде, щоб органічно смотрелось. Ну, ось я накидала декор, який більше сюди підходив, і зараз буду всі детальки приклеювати. Держу квіточку, щоб схватився клей. Поправляю кружево, щоб воно було трішки таке порване. Пробую ще щось додати, але мені якось не подобається декор зіпсав, якось він сюди не вписується.
оставлю штампинг в таких местах. Усложняю так фон. Сейчас хочется добавить, добавлю такие капельки. Далі я хочу додати дуже миленький мікробісер і тінки такого декора мелкого. Залишиться лише прошити по периметру і обрізати лишнє. Ось така от критка у мене вийшлась.